Громадський транспорт Дніпра, зокрема автобуси великої місткості, на майже сотню людей під час карантину працюватимуть згідно із графіком у штатному режимі. Обов'язкові дезінфекційні заходи щодня, також ретельне провітрювання на кінцевих зупинках. Водіям також видадуть захисні маски і антисептики для рук. Провітрювання, протирання, додаткове протирання поручнів, ручок на спинках. Тобто, як себе вести, да, там, опять же, про засоби індивідуального захисту, да, там, частіше там, після рейсів, тому що він спілкується з людьми, да, там, тримає в руках гроші, да, тобто їм надаються антисептики, тобто протирання рук антисептиками, використання стики масок. З боку департаменту у нас є сектор контролю, і самі працівники автотранспортних підприємств будуть контролювати наявність масок у водія.